таких хорів, як тернопільська «Фантазія», дуже мало, адже тут діти без спеціальної музичної освіти співають акапельно у кілька голосів. Учасники колективу кажуть, що духовне виконання творів для них не тільки красива мелодія, але й одночасно можливість помолитися. Спів, воно всюди є. Це от я займаюся духовним співом, це те, як можна молитися одразу. От ти співаєш, і ти так як летиш, це зразу розслаблення йде певне, тому що співати воно це легко. Ну і якось я не знаю, для душі воно дуже подобається. Конкурс був дуже класний. Там з багатьох країн приїжджали учасники. Було дуже цікаво послухати учасників з Китаю. Також були з Молдови, з Румунії і, звичайно, що з України. Виконували дуже цікаві твори в різних стилях, в джазі, класичну музику, духовну. На тому конкурсі ми побачили дійсно хороші хорові колективи і, напевно, ми почерпнули... Ну, у нас з'явилося бажання бути кращими, щоб бути з ними на одному рівні, щоб навіть нам бути кращими, щоб ми теж вміли показувати досить хороші такі результати, як вони теж також показували. У міжнародному фестивалі хорової музики брали участь 16 колективів з Молдови, Китаю та України. Учасники виконували твори у двох вікових категоріях – 8-10 та 10-18 років. Журі оцінювали колективи за рівнем хорового виконання, манерою співу та сценічним образом. Вибирали кращі з кращих діток. От. Ми співаємо в основному акапельні твори, тобто без супроводу. І духовну тематику ми вибрали от таким чином. Готувалися дуже потужно, просто потужно. І дівчатка кажуть, ну, що от ми не можемо, треба, значить треба. Бійці, дівчатка в мене бійці. Це дуже приємно, і діти наші, вони взагалі не мають музичної такої освіти, як в музичній школі. І це дуже тішить, що наші дівчата, мої вихованки, я їх дуже сильно люблю, вони показують надзвичайно високий рівень. Тернопільський колектив представив акапельні твори чотириголосою партитурою. Таке виконання вважається унікальним. Усе завдяки вправам дихальної гімнастики. Хор в певній мірі унікальний тим, що це дитячий хор духовної пісні. Звичайно, діти співають не тільки духовний репертуар, але в основному основний акцент – це акапельний духовний спів. Таких хорів дитячих досить мало. Принаймні, я за свою довгорічну працю таких не зустрічала. Довго хор йшов до цієї вершини, тому що конкурс дуже серйозний все-таки. Ми були на багатьох конкурсах, але от конкурс такого рівня ми ще не були. Мрія колективу – хор турецького, який співає на 8-10 голосів. У планах показати свою хорову майстерність у Прибалтиці, де високий рівень оцінювання таких колективів.